Всім привіт! Всіх зі святом, праздником! Всім огромного здоров'я побажаю! Щоб усі були здорові-здорові! Це саме головне в нашій житті! Ну а ми, як завжди, працюємо! Можна було подихнути, ну, треба кукурузу десь з'їсти. Ну, як її, треба собі в гараж завести, бо у нас така пасмурна погода, то точно драпає. Та ще й вчора нагрузили дуже багато, та повну машиняку навалили, бо воно і дощ капав, ну, треба було швидко. Все це організувати, бо вже, я ж кажу, дощ ішов. Так що, зараз спробуємо додому завести, висипати, трошки машину освободити, а там поки, щоб не стояла на ресорах, бо там і ресори так попросідали, що капець. Так що, якось так, работаємо потихоньку, їдемо. Так що всі зі святом, віддихайте, хто на шашлик, хто куди, а ми трошки поработаємо. Далі включусь. Коротше, так аж нагрузили, присів конкретно. Короче, повну машину. Вот так кучку выкидал. Короче, проблема. Зацепився он. Один брус. И ось другий. Ну ничего, начебто выехал. Тут по высоте. Так, тютя в тютю пройшов как раз так. Тут у мене 2,60, ну треба було якби трошки більше зробив, було б взагалі б хорошо. Треба було під газона хоча б 2,70 робити, було б нормально. Ну а так, я знаю, вигрузив. Треба буде підкидати, може якраз і машина стане туди далі. А те остальне, не знаю. Будемо десь у батька вигружати. Як склада нема. Так що. От такий праздник. Чи? Десь пів машини вигрузили. Батько скаже, багато вигрузив. Так. Трошки освободили ресори. Ну нічого, поїхали додому. Зараз поставимо його під накриття. У сінник загоним. Та і все. Ну все, всіх з праздником, всім здоров'я. Так що, ну такі в селі праздники бувають. Ну і заказав ось дозатор. Дозатор заказав на Ніву 1300, навіть більше, 1400 з доставкою прийшов. Ну якось так, не знаю, це після реставрації, може й дорого, може я не знаю, коротше. Бо я швидко заказував, треба було дуже швидко заказати, бо чим швидше він би прийшов, думали, може ж погода буде. Ну, буде погода. Так би, як би сказати. Таке непонятно. І хмарно, і дождя немає. Вчора то поля поділи і все. Так що якось так. Ну такі ціни. Все, всім удачі, пока.